Сьогодні у випуску «Час пік». Три людини загинули. Що відомо про спалах лептоспірозу на Закарпатті? По Перечинській ОТГ захворіло 10 людей, по Ужгородському ОТГ захворіло 4 людини, по Костринській ОТГ – 2 людини, по Оноківській ОТГ – 2 людини, Великобрізнянська ОТГ – 1 людина і Турільмята – 1 людина. Мільйонний злочин. Працівники БЕП України повернули до держбюджету більше 6 мільйонів гривень. Під час судового розслідування директора товариства вину директора товариства повністю доведено. День знань. В Ужгородському науковому ліцеї пролунав перший дзвінок. Сьогодні наше подвір'я зібрало тут всю шкільну родину, велику і могутню. Знову за парти. Як у спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 3 в Мукачеві святкували 1 вересня. Буде менше тривог. Буде більше навчання, чекаємо нові знання, щось нове хочемо дізнатися. Літні канікули позаду, тож час повертатися за парти. Сьогодні, 1 вересня, у всіх школах України пролунав перший шкільний дзвінок. Другий рік поспіль свято відзначають у умовах воєнного стану в Україні. У Ужгородському науковому ліцеї День знань розпочали вшанування українських воїнів, які загинули на полі бою. Сьогодні наше подвір'я зібрало тут всю шкільну родину, велику і могутню. Від вас залежить все. Від ви – наше майбутнє. Вам розбудовувати, і будувати славу і прекрасну незалежну державу можуть тільки освічені, розумні діти, які навчаються в найкращому закладі Закарпатської області. Кожен рік наш заклад підтверджує свій почесний статус флагмана освіти. На урочистій лінійці школярі почули слова вітання та важливі настанови від присутніх. Зокрема, керівники Закарпаття привітали учнів зі стартом навчального року та зазначили – навчання – це головний обов'язок школярів. Ми надіємося, що ви виростете здоровим, розумним поколінням. Це дуже важливо. Сьогодні наші Збройні Сили борються за нашу перемогу, бореться за наше майбутнє, а наше майбутнє – це ви, наші діти. І ми, я як голова військової адміністрації, голова обласної ради, робимо все для того, щоб ви мали всі умови сьогодні навчатися. І це самий головний обов'язок сьогодні у вас – навчатися, тому що ми для цього всі стараємося, для того, щоб ви мали сьогодні майбутнє. Не всі діти сьогодні в нашій державі йдуть в школу, не всі діти можуть бути на лінійці з прапорцями, не всі діти навіть можуть отримати знання, деякі знаходяться далеко за межами нашої держави, а деякі сидять підвалі, очікуючи. Тому дуже прошу вас цінувати кожну хвилину вашого навчання. Тому що це навчання, повірте мені, в нашій великій державі – це виключно велика річ, яку ви можете отримати очно в нашій школі. Тому дуже вас прошу вчитися, тому що ціна цього навчання надзвичайно висока. Цьогоріч більше 70 випускників Ужгородського наукового ліцею стали студентами Ужгородського національного університету. За словами ректора УЖНУ Володимира Смоланки, рівень підготовки першокурсників надзвичайно високий. І все завдяки педагогам навчального закладу. Щорічно ми отримуємо дуже багато випускників з вашої школи, з вашого ліцею, які поповнюють ряди студентства. І в цьому році таких 71. І окремо дійсно хочу підкреслити, що це дійсно найкращі студенти нашого вузу. Школярі Ужгородського наукового ліцею запевняють, завдяки літнім канікулам набралися сил та натхнення, тож до здобуття нових знань цілком готові. Деякі в цій школі навчатимуться вперше. Я буду вчитися у 10-му В, це гуманітарний клас, і це мій перший рік. Я пишу твори та вірші, тому це мене дуже цікавить. Очікую дістати багато нових знань також, планую займатися досить багатьма олімпіадами, також МАНом і Малою академією літератури та журналістики, також нові знайомства, дружба. Перейшов в гуманітарний клас з 9-го, до того навчався в фізматі. Взагалі, обожнюю історію. Кожен, хто живе в Україні, повинен знати як історію України, так і всесвітню історію, тому що це грань науки. Далі, взагалі я здебільшого технік, більше люблю інформатику, але так як тут немає, гуманітарій – це чудово.
Попереду насичений навчальний рік, який буде сповнений новими знаннями, здобутками та перемогами. Всі учасники навчального процесу сподіваються, його завершення та останній шкільний дзвінок пролунає уже під мирним небом в Україні. Закарпатські поліцейські зробили сюрприз для першокласників та провели їх на перший шкільний урок. Цього року співробітники територіальних підрозділів поліції Закарпаття за традицією привітали школярів на урочистих лінійках з початком нового навчального року. Для першокласників поліцейські організували особливий сюрприз та на їх перший у житті шкільний урок відправилися разом з ними. Підтримка, розуміння, допомога та захист кожної дитини завжди залишаються найпершими і найбільш пріоритетними завданнями кожного поліцейського. Перший шкільний дзвінок сьогодні пролунав у спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 3 імені Ференца Ракоці у Мукачеві. Після тривалих літніх канікул школярі повернулися за парти та готові до здобуття нових знань. Сподіваємось, буде менше тривог, буде більше навчання, чекаємо нові знання, щось нове хочемо дізнатися. Скучила за школою, хотіла вже побачити своїх друзів. За школою не дуже скучила, хотілося б ще трішки відпочити. Ну, нас цього року звели з класом, щось нове чекаємо, побачу. Урочисту лінійку в навчальному закладі розпочали з виконання Державного гімну України. Також учасники заходу вшанували пам'ять захисників України хвилиною мовчання. На святі привітали 22 маленьких першачків, для яких це перший день знань у їхньому житті. Перший дзвоник пролунає. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Окаріше до кане, на тоньо ложеньке дзен. Тут от мене крюк і школа бокерюк. Школярі та педагоги на заході отримали благословення від священнослужителів, які помолилися за успішний навчальний рік та мир в Україні. Урунг істенінг, халатлун некедезекет, дєрекекет, фіотолокет, окік мошт уйок танівет кезденек. Цьогоріч у третій школі і новий директор. Як зазначила новопризначена керівниця навчального закладу Марія Паук, наразі майже 500 дітей відвідуватимуть навчальний заклад. Для них тут діє 19 угорськомовних класів. Українських поки немає. На даний момент нічого не планується, тому що дуже низька народжуваність у місті. І це угорськомовна школа, так? І на даний момент ми не набрали перший клас україномовний. Ну, в подальшому будемо бачити. Будемо бачити, які буде потреба батьків. Марія Паук до призначення на нову посаду 19 років очолювала один з дошкільних навчальних закладів Мукачева. За її словами, наразі в неї великі плани щодо покращення школи. Натомість про попереднього керівника Іштвана Шинка переконує, їй нічого не відомо. Я не політична особа. Мене якби це не цікавить. Я працюю на покращення школи, щоб школа розцвітала, щоб було все у нас найкраще і все на високому рівні. І я цього думаю, через якийсь час доб'юся. Педагоги навчального закладу переконують, сподіваються, що такі кадрові зміни у школі тимчасові. Нове керівництво школи, ми надіємося, що тимчасове керівництво школи, бо наша школа має керівника, нашого керівника протизаконно зняли з посади. І ми надіємося на правосуддя, щоб його встановлять. Школа тепер переживає дуже тяжкі часи, бо нашу школу, угорськомовну школу, хочуть насильно перевести на українськомовну школу. Ну, діти сюди за то були записані, батьки привели своїх дітей в нашу школу іменно за те, щоб вони вивчили угорську мову. Сюди не лише угорські діти ходять, а більшість дітей в цій школі мають рідну мову українську. Педагоги готові до нових випробувань і навчального року. Попереду у всіх насичені навчальні будні і цікаве шкільне життя. Вночі
у Хусті на вулиці Бараболі трапилося займання даху житлового будинку. На момент виникнення загорання в оселі не було господарів, тож помітили займання не одразу. Вогнеборцям Хуста вдалося ліквідувати пожежу, внаслідок якої було знищено крівлю та перекриття будинку. Причину пожежі та суму завданих збитків з'ясовують представники правоохоронних органів. Ще одна пожежа вирувала у селі Вишково на Хущині. Тут вогонь охопив споруди, яка об'єднувала гараж і коптильню. За словами власника, в цей час у коптильні коптилися м'ясні вироби. Ймовірно, звідси почалося загорання. Рятувальники з Хуста і Вишкова за годину ліквідували та врятували птахів із курятника. Вогонь знищив надвірну споруду і автомобіль, що знаходився всередині. Також дві пожежі сталися у селі Калини на Тячівщині. Спочатку загорівся сіновал на одній із земельних ділянок, а через півтори години – житловий будинок на вулиці Корятовича. Тут сусіди вивели з палаючої дерев'яної оселі її господарку, яка спала в одній із кімнат. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу на площі 40 квадратних метрів. Полум'я пошкодило три кімнати будинку і частину домашнього майна. Троє людей померло, ще 32 інфіковані. На Закарпатті епідеміологи фіксують сезонний спалах небезпечного інфекційного захворювання, яке переносять переважно гризуни – лептоспіроз. Лептоспіроз – це гостре інфекційне захворювання, що викликається патогенними бактеріями лептоспірою. Джерело інфекції є гризуни і тварини, тобто домашні хатні тварини, корови, вівці, собаки, коні, свині, тобто лисиці всі, і шляхом виділення в навколишнє середовище сечі з лептоспірами заражається людина через вхідні ворота, тобто через пошкоджену шкіру, через прийом всередину необроблених продуктів, овочів, фруктів. І лептоспіра, попадаючи в організм, на жаль, уражає всі органи і системи. Інкубаційний період триває від 4 до 14 днів. Починається прояв хвороби слабкістю, інтоксикацією та вираженою високою температурою, яка зачасту не піддається дії жарознижувальних препаратів. Медики наголошують на своєчасному зверненні до спеціалістів, адже надалі у хворого спостерігаються проблеми із сечостатевою системою, менінгіт і летальні випадки. Ми дуже насторожені іще на рахунок осені, тому що вересень місяць, зараз пішли дощі, а ліптоспіра якраз є чутлива до весни. Сихання якраз, а до вологому середовищі вона себе дуже добре почуває і вона кругом є поширена. 73,9 із числа захворілих інфікувалися в межах населених пунктів, тобто не виїжджали нікуди. 47, майже 50% випадків джерелом інфекції були гризуни. Найбільше випадків інфікування зафіксували в Ужгородському районі. В районній військовій адміністрації провели нараду з головами громад, епідеміологами краю та представниками Держпродспоживслужби. На нараді прозвучали цифри. По Перчинському ОТГ захворіло 10 людей, по Ужгородському ОТГ захворіло 4 людини, по Кострінській ОТГ – 2 людини, по Оноківській ОТГ – 2 людини, Велике Брізнянське ОТГ – 1 людина і Турільмята – 1 людина. Є таке поняття, як епідемічна ситуація. Показник епідемічного благополуччя території у певний час, що характеризується рівнем динаміку захворювання людей на інфекційні хвороби, наявністю або відсутністю відповідних факторів передачі інфекції та іншими обставинами, що впливають на поширення інфекційних хвороб. Це прописано в Законі України про захист населення від інфекційних хвороб. Є благополучна епідемічна ситуація, де інфекційні хвороби не реєструються і де відсутні сприятливі умови для поширення цих хвороб. А є нестійка епідемічна ситуація, рівень захворювання людей на інфекційні хвороби не перевищує середньорічні багаторічні показники. Проте є сприятливі умови для поширення цих хвороб. І це те, що трапилось, захворювання лептоспіроз можна віднести до нестійкої епідемічної ситуації. Один із дієвих протиепідемічних заходів – знищення гризунів, також попередження їхнього доступу до продуктів та води. На території кожної громади діятиме чіткий механізм, який дозволить локалізувати це захворювання. Органи місцевого самоврядування мають широкі повноваження і вони зобов'язані забезпечувати
і благоустрій території, дивитися за цими речами, і дивитися, і проводити, виділяти кошти для проведення суцільної весняної і осінньої дератизації, щоб трошки зменшувати, щоб не росли в геометричній прогресії кількість цих мишовидних гризунів, і забезпечувати населення доброякісною питною водою. Тому що при підростеженні були такі випадки, що люди йшли у ліс по гриби, і десь там із потічка попили водичку. Також може попасти ліптоспіра в організм. Тобто механізмів тут є дуже багато і дуже треба бути обережному і зразу при найменшому нездужанні. Початок такий може бути як грип, як ковід. Але все рівно треба зразу, є висока температура, треба зразу звертатися до лікаря. Фахівці закликають всіх жителів Закарпаття серйозно поставитися до захворювання, відпочивати і купатися лише в офіційно дозволених місцях, вакцинувати собак та провести заходи для знищення гризунів на приватній території. З початку 23-го року на території Закарпаття виникло майже 1000 пожеж. Чимала частина з них сталася в житловому секторі, завдавши мешканцям неабияких збитків. Про запобігання загорань йшла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА. По області за 8 місяців у нас виникло 834 пожежі. 456 із цих пожеж – це пожежі в житловому секторі. На пожежах у нас загинуло 24 особи та 16 осіб у нас травмовано. Значна кількість пожеж, крім того, була це пожежі в екосистемах, суха рослинність, це 277 пожеж таких виникло у нас. Матеріальні збитки від пожеж в цьому році вже склали понад 215 мільйонів гривень. Уникнути та попередити масштабне загорання, а відтак і збитки, можна за допомогою сучасних методів протипожежної сигналізації. Вона виявляє загорання на їх початкових стадіях і відправляє сигнал на пульт, після чого всі екстрені служби прямують на місце. Ми встановлюємо системи пожежної сигналізації українського виробника, які є сертифіковані. Виводимо до нас на пульт централізованого спостереження. У разі виникнення пожежі, спрацювання того чи іншого сповіщувача, є сповіщувачі на задимлення, є сповіщувачі на виявлення чадного газу, на виявлення підвищення температури в приміщенні. Надходить сигнал тривога. Наша чергова пульта, яка цілодобово спостерігає за знаходиться на пульті, спостерігає за об'єктами, інформує наряд реагування поліції охорони, який та замовника про спрацювання даного сповіщувача, наряд виїжджає на місце. Якщо це, наприклад, пішло спрацювання одного сповіщувача, направляється наряд, прибуває на місце, бачить, яка ситуація, тому що не всі спрацювання являються, як кажуть, бойовими. Тобто є і такі технічні спрацювання. На брифінгу також зазначило, наявність пожежної сигналізації не допоможе попередити загорання, якщо не буде мати належного кваліфікованого обслуговування. Також працівники Нацполіції проводять пізнавальні тренінги для людей, які перебувають в зоні ризику. Зона ризику і особи, які більше всього підпадають під вказану подію, це особи похилого віку та діти, оскільки вони не повній мірі освічення або неспроможні надати собі допомогу, є учасниками пожеж, тому ми на постійній основі блоком превенції проводиться роз'яснювальна робота серед населення щодо алгоритму і правильності своїх дій під час виникнення пожежі, а також планування і роз'яснення правил пожежної безпеки. Працівники ДСНС, поліції охорони та Нацполіції наголосили, сучасні методи протипожежної сигналізації – це необхідність. 2 мільйони 200 тисяч гривень збитків на будівництві реабілітаційно-оздоровчого центру. На Закарпатті судитимуть заступника Рахівського міського голови. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань Закарпатській області Нацполіції, спільно з колегами-правоохоронцями, у 2021 році міська рада проводила процедуру публічної закупівлі робіт з будівництва реабілітаційно-оздоровчого центру. Попри те, що пропозиція переможця не відповідала вимогам тендерної документації, з комерційною структурою уклали
підписали відповідний договір. Дані порушення виявила аудиторська служба та надіслала листа з вимогами припинити зобов'язання за договором, достеменно знаючи, що угода повинна бути розірвана, та всупереч припису контролюючих органів посадовець міської ради уклав додаткові договори до угоди. Окрім цього, в подальшому до актів виконаних робіт були внесені недостовірні дані щодо вартості, обсягів та строків їх виконання. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт стосовно одного із заступників міського голови та директора генпідрядної організації скеровано до суду. Прикордонники відділення Палат Комарівці Чопського загону затримали дві групи осіб, які мали намір у незаконний спосіб перетнути кордон України зі Словаччиною. Першу групу виявили завдяки спрацюванню фотопастки. В результаті затримали двох жителів Вінниччини за пів кілометра від кордону. У другому випадку прикордонники затримали чотирьох місцевих жителів, один з яких неповнолітній. Усіх затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Неповнолітнього передали батькам. Нещодавно на Закарпатті завершили резонансне кримінальне розслідування. Працівники Бюро економічної безпеки забезпечили відшкодування понад 6 мільйонів гривень завданих державі збитків. Детективами територіального управління Бюро економічної безпеки у Закарпатській області забезпечено відшкодування збитків та штрафних санкцій до державного бюджету компанії-виробником електроенергії на суму понад 6 мільйонів гривень. Отже, як встановлено, директор згаданого товариства впродовж 2022 року у податкових деклараціях зменшував свої зобов'язання з податку на додану вартість, і посадовець умисно включав до податкового кредиту суму податку на додану вартість від контрагентів, які не були оплачені. У такий спосіб він не сплатив до бюджету понад 5 мільйонів гривень. Під час судового розслідування директора товариства вину директора товариства повністю доведено. Відносно молодий, втім ефективний державний правоохоронний орган виконує головне завдання – розслідує економічні злочини. Протягом останніх півроку детективи та аналітики БЕБ викрили низку масштабних порушень, серед яких переважно ухилення від сплати податків. Територіальне управління створене 17 липня 2022 року, але почало вже активну свою діяльність з набором детективів і аналітиків, це оперативних працівників, яке відбулося уже в кінці грудня 2022 року. Тобто фактично з початку 2023 року ми почали працювати. Основні функції, на які покладається на орган, крім правоохоронної, звичайно, ще й аналітична функція. І на цьому зараз ми робимо акцент, який полягає в тому, щоб перш за все упередити негативні наслідки, які відбуваються під час здійснення кримінальних правопорушень або не для недопущення їх здійснення. Наразі основний напрямок діяльності Бюро економічної безпеки – поповнення державного бюджету України. Втім, фахівці працюють також над попередженням економічних злочинів та порушень. Проходять досить багато там тендерних процедур розпорядниками бюджетних коштів, там заключаються прямі договори. Це є і предметом аналізу нашим аналітичним підрозділом. І у зв'язку з діяльністю нашого аналітичного підрозділу ми можемо зараз вже поставити собі заслугу упередження збитків, там, наприклад, на будівництво стадіону, яке фактично не відбулося б, і там державні кошти були б витрачені за завищеними цінами, там куплені певні матеріали там і проведені роботи. Крім того, там ми упереджуємо там закупівлю певних в різних органах там певних матеріалів або обладнання, які здійснюються також за завищеними цінами. Там, наприклад, обладнання куплені в одну із лікарень міста були завищені вдвічі. Завдяки нашому втручанню, наданням листам рекомендації, даний тендер був скасований. З початку року завдяки діяльності БЕБ до державного бюджету вже нарахували близько 15 мільйонів гривень. За прогнозами спеціалістів, до кінця року ця цифра сягатиме орієнтовно 40 мільйонів.
В Ужгороді вкотре затримали місцевого з наркотиками. Поліцейські під час патрулювання помітили підозрілого чоловіка, який почав нервувати, побачивши службове авто торівців. Вони здійснили поверхневу перевірку, під час якої виявили у 28-річного чоловіка два згортки фольги. В одному була речовина кристалічного походження, зовні схожа на наркотичну, в іншому – рослинного походження. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин справи. Мукачевець виборов три перемоги на Кубку Балтики спортивного орієнтування. Триденні змагання зі спортивного орієнтування проходили у польському Доматові. Абсолютними переможцями у своїх вікових категоріях стали 16-річна Даніела Панченко з Черкас, два перших та одне друге місце, та мукачевець Владислав Цепурдай – три перемоги. Відзнаку за другий результат у комплексному заліку отримала 19-літня Катерина Цепурдай.